Час новин на UA Волинь. Вас вітає служба інформації. Сьогодні у випуску ми розповімо, куди везуть деревину, яку прибирають після негоди у Луцьку, якої шкоди довкіллю завдає спалювання сухої трави та як в обласному центрі вшановували воїнів-добровольців. З новинами у студії Наталія Морозюк. Ми розпочинаємо. Повалені сильним вітром на вулицях Луцька дерева ріжуть на дрова та доставляють соціально незахищеним лучанам. Про це Суспільному розповів майстер комунального підприємства «Парки та сквери» Валерій Тутейко. Як на третій день після буревію прибирають повалені дерева у Луцькому парку імені 900-річчя, бачила Олена Парай. Тринадцять працівників, два вантажних автомобілі, трактор та дробильна машина. Ліквідовувати наслідки буревії у місцевому парку бригада комунального підприємства «Парки та сквери» розпочала о 9-й ранку. Проводиться вирізування дерев, зламало одну ялину, зламало одну гілляку від ясена. І будемо йти туди далі, ми так в ту сторону до річки Сополаївки, там є повалені так само дерева. Є повалений клен, є відірвані гілляки від аличі, є залишки таких гілляк, які позрівали. 65-річна лучанка Зінаїда Калуш щодня гуляє парком. Жінка каже, у понеділок через негоду побоялися виходити на вулицю. Наслідки сильного вітру побачила наступного дня. Шкода дерев тих, що попадали. Там ялинка така гарна впала. О, там ще є одне дерево, такого воно висить. Ще дві ялини, які встояли після негоди, комунальники сьогодні зріжуть, бо дерева потенційно небезпечні, каже майстер дільниці. На це вже мають дозвіл від міської ради. Обрізані гілки та стовбури старих дерев комунальники складають до вантажівки. Як тільки нагрузимо, так? У нас є списки спеціально затверджені. Дрова ми обично возимо по спискам соціально незахищеним і ветеранам АТО. Це вулиця Балківська, що у Луцьку. У цьому будинку мешкає 90-літній Лук'ян Гуковський. Після обіду 5 кубів деревини з Луцького парку комунальники привезли йому. Пенсіонер каже, грошей купити дрова самому немає. Економлю газ, я хату не опалюю, а я готую їсти в літній кухні. Газ я не розходую. Ну, добре, дякую. Що заботиться, я тільки поховав жіночку свою. Зараз я сам. Безкоштовно все ж таки? Ну так. Заробили люди на те. Я так думаю. Зі слів директора департаменту ЖКГ Луцької міської ради Юрія Крася, деревину, придатну для використання, яку обрізають чи прибирають після негоди, регулярно передають соціально незахищеним мешканцям міста, які опалюють оселі дровами. Про це є відповідне розпорядження міського голови. Сорок пожеж сухої трави зафіксували на Волині. За минулий тиждень розповіла начальниця відділу обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Ірина Варварук. Каже, горів сухостій і цього тижня. Учора пожежники загасили палаючу траву у селі Княгининок. Сухостій палив місцевий мешканець, розповідає Ірина Варварук. Тижнем раніше про пожежу поблизу села Дерно, яку спричинило спалювання сухої трави, розповідав тамтешній сільський голова Олександр Гуч. За його словами, полум'я перекинулося на молодий ліс. Зі слів Ірини Варварук, до загорання сухостою призводить і необережне поводження з вогнем. Так трапилося у селах Берестяни, Прилуцьке, у селі Небіжка пожежа розпочалася через пустощі з вогнем дитини, а в лісі поблизу міста Ківерці житель району спалював гілля та рослинні залишки. Яких збитків завдають довкіллю пожежі в екосистемах, таке покарання чекає винуватців, дізнавався Віктор Папко. Ось так горять волинські поля та луки. Люди перед початком весняних польових робіт спалюють суху траву, говорить начальниця відділу обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Ірина Варварук. За цих дві неділі 75 пожеж. Це дуже велика цифра. І за минулий тиждень, буквально за 7 днів, це 40 пожеж в екосистемах. Всі вони, крім двох пожеж, 73 – це спалювання сухої трави. Згорає родючий шар землі. Найстрашніше – у вогні гинуть тварини, каже еколог Антон Поліщук.
бачили вже випадки, коли знаходили там спалених зайченят, там лисенят, вони горять заживо під час цієї пожежі, вони не можуть втекти, бо горить з різної сторони, тим більше, коли вітер, воно розходиться. Ґрунт, щоб був родючий, щоб він там на ньому можна було щось вирощувати, там є певний шар, є мікроорганізми. Ці всі мікроорганізми просто-напросто спалюються і все. Сухостій на полі поблизу дороги з Луцька до села Рованці горів цими днями, розповідає місцевий житель Микола. Свого прізвища чоловік не називає. Живусь тут неподалеку. Частенько буває, йду додому або з дому через міст. Що тут горить, що через міст горить, частенько буває палить. На цьому подвір'ї обгоріла трава, поблизу спалений город. Господар каже, винні сусіди. Городи хочуть зайняти, бо вони палили з цієї сторони і сюди зайшли. Ну, городи, картошку садити. За спалювання сухої рослинності є відповідальність. Вона є і адміністративна, і в таких великих масштабних пожежах вона буває і кримінальною. На громадян передбачена за статтею 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення відповідальність від 170 гривень до 340, на посадових осіб від 850 до 1190. Станом на сьогоднішній день Державною екологічною інспекцією в цьому році вже було складено до буквально до 30 протоколів. Представниця рятувальної служби Ірина Варварук та еколог Антон Поліщук просять волинян, які стали свідками підпалів сухостою, фотографувати паліїв та викликати поліцію. У Луцьку сьогодні вшанували воїнів-добровольців. Чоловіки та жінки, які з власної волі брали участь у бойових діях на сході України, помолилися та поклали квіти до пам'ятних знаків загиблим побратимам. Світлана Павлова розповість більше. Світлана Булавчик родом з Черкащини. У 2014-му добровольцем пішла на війну. 2,5 роки жінка воювала у 81-й бригаді артилеристом. Там, розповідає, зустріла свого чоловіка, лучанина Сергія. Після демобілізації родина оселилася на Волині. У нас вся сім'я воювала, і старші брати. Один загинув у 17-му році, рідний брат. Троюрідний у мене загинув у 14-му році. У нас всі пішли, і я пішла. Ми знали, куди йдемо, що знали, що можемо загинути там. І страх був, звісно, коли на передовій вже були. А потім воно якби звикається вже. Настільки дружні, настільки друг друга підтримують, навіть в важкі такі ситуації, що от йдеш з побратими, ти знаєш, що тобі прикриють спину, бо хороші хлопці, хороші ребята були, надійні. Разом із побратимами сьогодні Світлана Булавчик прийшла на меморіал Вічної Слави Луцька, аби вшанувати пам'ять загиблих в АТО-волинян. Землі української, всі, хто поліг, захищаючи Україну, до праведних приєднає, а нас спасе і помилує. Андрій Омельчук серед тих, хто у 2014 році на Волині формували батальйон «Айдар». Каже, дотепер пам'ятає найгарячіші бої, наслідком яких стали поранення і контузії побратимів. 40 добровольчих батальйонів у 2014-2015 роках боронили кордони України. Частина їх бійців дотепер не визнані державою, розповідає Андрій Омельчук. Ті формування, які не увійшли до складу там, Збройних сил, Національної гвардії, вони загальнодержавного статусу вони, згідно закону не мають, але на місцевих рівнях, значить, от, по Луцьку це вже 2 роки така комісія діє між там, багатьом, а по області теж почала діяти, органи місцевого самоврядування вже забезпечують їм відповідну якусь категорію пільг, там, соціального захисту відповідно. Ходою добровольці, їх друзі та рідні пройшли від меморіалу до театрального майдану. Біля стели героям Небесної Сотні та загиблих бійців АТО капелани помолилися за померлих і стали на коліна перед живими. Як свій час зробив наш побратим, військовий капелан отець Георгій, перед бійцями Айдару після великих травм. Ківерчанин Артур Завальний до лав правого сектору доєднався після завершення Майдану. Каже, добровольці зробили багато, аби стримати наступ ворога.
продовжує. На початку війни вони були погано озброєні, але мотивовані. У мене війна набрала людських рис. Це обличчя моїх загинувших друзів. Про ніякі перемир'я, про ніякі домовленості з ворогом у мене не може бути мови. Вона чітке є визначення свій і ворог. Урочистості продовжилися у Палаці культури міста. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. З тими, хто прийшов на вшанування, спілкувалася моя колега Анна Глущук. Урочистості продовжились в Палаці культури. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. На сцену запросили матерів і дружин загиблих воїнів. Їх нагородили відзнаками лицарський хрест. Посмертно нагороди отримали добровольці Дмитро Колєсніков, Сергій Мокренко, Анатолій Фетчишин та Юрій Федчук. 9 воїнів-добровольців отримали відзнаки президента України за захист незалежності та участь в антитерористичній операції. За волонтерство і гуманітарну участь у війні на Сході нагородили 2 капеланів. За НАТО попав в 16-му році, в жовтні на місяць по наших ротаціях. І перебував 2 місяці, в 16-му і в 17-му році. Перший раз був в прикордонниках військовим капеланом. А другий раз в морській піхоті під Маріуполем. Просто зараз я вибрав, хожу по школах, вчу тактичній медицині, щоб діти могли бути навчені, готові до цього, що може статися в нас тут. Ми не вертаємося з війни, ми далі воюємо, тільки в своїх думках, в житті своєму. Серед 4 бійців, які отримали лицарський хрест, волинянин Володимир Паюк, який зараз у зоні АТО. Нагороду прийшов отримати син Павло. Звісно, що я цим пишаюся, цим його вчинком, що він перш пішов в АТО, хоча він вже за віком навіть був старший вже, але все рівно він пішов і він вже 5-й рік відстоює незалежність нашої держави. 5-й рік іде війна, 5-й рік це все. І 5-й рік мій батько там. Після нагородження розпочався концерт. І ще у випуску про таке. Пробне ЗНО з української мови волиняни складатимуть цієї суботи, а наступної – 23 березня з математики та решти предметів. 18 березня завершується реєстрація учасників. На складання основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання в області зареєструвалися 7,5 тисяч учасників. Зі слів завідувачки Центру ЗНО та моніторингових досліджень Алли Корнейко, найбільше школярів обрало українську мову, математику, історію та іноземні мови. Більше інформації у матеріалі Петра Юровчика. Антон Гонтар – 11-класник Луцької школи номер 26. Випускник розповів, що складатиме зовнішнє незалежне оцінювання з української, англійської мов, математики та географії. Планує вступати в один із київських університетів. Процес реєстрації пройшов дуже добре, оскільки вчителі та працівники школи проінформовані на рахунок пробного ЗНО. Вони допомогли, підказали. Зайшов на Львівський центр оцінювання освіти. Там була стаття про пробне ЗНО, чому саме варто зареєструватися на пробне ЗНО, чому його варто пройти. Мені, в принципі, я був згідний з усім, мені це сподобалось, оскільки варто перевірити свої сили перед справжнім ЗНО. Там були вказані документи, які потрібно було взяти з собою, як зареєструватися, форма реєстрації, і прийшов, зареєструвався. Станом на зараз близько 70% є зареєстрованих з тої кількості, яку ми очікуємо. Я розумію, що частина йде ще поштою,
Тобто учасники заповнили всі матеріали, вони доклали всі копії, які є необхідні, і, наприклад, зі школи вже йде повний готовий список. Але той список ще має прийти до нас, ми маємо його опрацювати, ми маємо роздрукувати сертифікат, і лише тоді вважається, що процес реєстрації є завершений. Андрій Миляник, заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, розповів про цьогорічні новинки складання учасниками ЗНО. Учасники, які навчаються у закладах професійно-технічної освіти, які навчаються у закладах вищої освіти, і цього року складають державну підсумкову атестацію, то вони її складають у формі зовнішнього незалежного оцінювання з двох предметів. Українська мова – це є перший предмет, і другий предмет на вибір учасника – це є або математика, або історія України. Минулого року вони складали лише українську мову. В області працюватиме 46 пунктів тестування, практично у кожному райцентрі і містах обласного значення, розповіла Алла Корнейко, завідувачка центру ЗНО та моніторингових досліджень Інституту післядипломної освіти. Вона каже, на пробне тестування і на основну сесію учасникам потрібно з'явитися не пізніше 10:15. Пункти тестування для них зачиняться о 10:50. Хто спізниться, ЗНО не складатиме, каже вона. Учасник для того, щоб пройшов до пункту тестування, повинен мати при собі паспорт, який посвідчує особу, оригінал паспорта, наголошую на цьому, не ксерокопія, а оригінал, і запрошення перепустку до пункту тестування. Це запрошення перепустку кожен учасник має роздрукувати з власної інформаційної сторінки, яка була створена для нього під час реєстрації на пробне тестування, і на цій сторінці, учасники знають про ці сторінки, і на цій сторінці запрошення вже розміщені, починаючи з 25 лютого. Учасникам складання ЗНО, каже Алла Корнейко, рекомендує зайвих предметів із собою не брати. Порушників позбавлятимуть права продовжувати складати тестування. Новини на цьому завершуємо. Служба інформації. Дякую вам за увагу. На все добре.